Після кардинальних змін у центрі Ірпеня перевтілюватися почали і старі частини міста. Капітальна реконструкція стартувала у мікрорайоні БКЗ. Для цього з місцевого бюджету цього року виділили 5 мільйонів гривень. Наш район БКЗ, який годами, десятиліттями не реконструювався, нічого не робилося, буде зараз абсолютно мати новий вид. Всі повністю внутрібудинкові, всі тротуари, всі дороги повністю заасфальтуються і положиться ФЕМКа. Це найбільше капітальне вложення в наш мікрорайон. Зміняться вулиці і двори на БКЗ не лише ззовні, а й зсередини. Саме зараз замінюють стару теплотрасу, а водоканал готується замінити частину каналізаційного колектору. Крім того, візьмуться і за комунікаційні мережі всередині багатоквартирних будинків. Деяким з них уже понад півстоліття. Ми багато років чекали на реконструкцію, на покращення умов проживання, і на кінець реконструкція вже дійшла й до БКЗ, і люди дуже радіють, що буде більш затишний мікрорайон, більш цивілізований, і ми дуже цим задоволені. Взагалі хорошо, з учетом того, що тут був бардак, грязь, і гуляли собачки, то зараз взагалі молодці. Травка косяться, водичка біжить, слава Богу, ну все поливається. Ні, ну серйозно, дуже хорошо, молодці. У передчутті позитивних змін і батьки наймолодших мешканців мікрорайону. Уже незабаром по вулиці Курортній відкриють новий дитячий садочок, а для корисного дозвілля дітлахів встановлять сучасний спортивно-розважальний комплекс. В прошлом году була програма «Громадський бюджет», і ми виграли нову площадку, 150 тисяч гривень стоїть. Вона зараз вже куплена, і вона буде установлена напротив дома номер 16 на Міра. Тобто там стара, вона ужасненька така площадка, але поставиться новий, сучасніший комплекс. Закінчити реконструкцію мікрорайону БКЗ планують до кінця осені. Далі будівельні роботи перенесуться і в інші старі частини міста.